Продовжуємо прямий ефір на телеканалі АТR. Мене звати Олег Борисов. Наступну годину будемо разом з вами працювати у цій студії. Будемо обговорювати всі актуальні теми, які стосуються як України, так і світу. І почнемо ось з чого. Лідери країн Євросоюзу вирішили продовжити економічні санкції проти Росії до середини 2018 року. Обмеження стосуються енергетичного, оборонного та фінансового секторів. Йдеться про санкції, введені з 31 липня 2014 року на тлі анексії Криму і початку збройного конфлікту на сході України. У четвер президент Франції Еммануель Макрон і канцлер Німеччини Ангела Меркель заявили, що мінські угоди, виконання яких вони неодноразово називали умовою зняття санкцій, досі не виконані, і тому обмежувальні заходи будуть діяти ще півроку. До санкційних списків входять найбільші російські компанії з державною часткою, їм обмежений доступ на європейський фінансовий ринок. Зокрема, під санкції потрапили нафтогазові компанії «Роснефть», «Газпромнефть» і «Транснефть», банки з державною часткою «Сбербанк», «ВТБ» і «Газпромбанк», а також кримські компанії. Щодо компаній оборонного сектора введено ембарго на експорт зброї, а також заборону на експорт товарів подвійного призначення і технологій для військового використання в Росію. Заборона стосується і постачання до Росії високотехнологічного обладнання для видобутку нафти в Арктиці на глибоководному шельфі і сланцевої нафти. Крім економічних санкцій, Євросоюз ввів персональні санкції щодо анексованого Криму. Кримські економічні санкції будуть діяти щонайменше до кінця червня 2018 року. Персональні санкції до березня наступного року. Отож, у цій темі більше розібратися може гість цієї години в нашій студії. Це Віталій Мартинюк, експерт Центру глобалістики «Стратегія 21». Я вас вітаю. Доброго дня. Тож, будь ласка, для початку поясніть, який взагалі меседж для України стосовно того, що Європейський Союз подовжив санкції. Тут є декілька сигналів. Перший сигнал – це те, що міжнародна підтримка України у протистоянні російській агресії зберігається. Дуже позитивно, що санкції були продовжені ще на півроку, тому що кожного півроку Росія намагається будь-якими способами зняти хоча б частину цих санкцій. Зняття частини санкцій містить в собі певну небезпеку, тому що це стане прецедентом і може піти процес їх подальшого скасування з одного боку. З іншого боку, Росія, яка буде демонструвати зняття санкцій як те, що вона вчинила все правильно по відношенню до окупації Криму, окупації частини Донецької і Луганської областей, і це може спровокувати подальші дії з реалізації агресивної політики Російської Федерації. Також це є сигналом того, що в Євросоюзі, як вже було, ви зазначили, Євросоюз прив'язує виконання мінських домовленостей до зняття чи продовження санкцій. В Євросоюзі розуміють, що Росія відповідальна за невиконання мінських домовленостей. За те, що не було ніякого зрушення за цих півроку. Абсолютно жодного поступку, навіть не вдалося обміняти наших заручників, які перебувають на неконтрольованій частині Донбасу, на осіб, які утримуються в Україні. І тому ми бачимо, що Росія хоче, щоб санкції зняли, але мінські домовленості не виконувати. І думаю, що в Брюсселі, можливо, не розуміють і на якісь декларативні речі з боку Кремля вони можуть відреагувати позитивно для Москви. Водночас продовження санкцій показує, що ні, в Брюсселі розуміють ситуацію, і вони не будуть реагувати на декларативні речі. Я тут маю на увазі звинувачення Кремлем України в невиконанні мінських домовленостей, натомість саме Росія їх не виконує, або звинувачення України в тому, що ситуація залишається досить напруженою на сході нашої країни. І також заяви, до речі, під час останньої прес-конференції Путіна про те, що, як кажуть, їх там нет. Російських військ на Донбасі немає. Звідки взялись озброєні бойовики, Путін повідомляє, що це там місцеві і ще невідомо хтось. Отже, ці меседжі, вони прослідковуються в тому, що Євросоюз продовжив санкції ще на півроку.
Росія зі свого боку каже постійно, що санкції жодним чином на них не впливають. Але водночас спостерігаємо, от, як ви кажете, що вони просять Євросоюз зняти санкції. Тобто бачимо і розуміємо, що все ж таки якось санкції ці діють. От поясніть, будь ласка, як саме на них ці санкції діють? Можливо, вже є якась статистика збитків за рахунок цих санкцій? Періодично різні інституції роблять оцінку впливу санкцій. Водночас остання оцінка така була, здається, в лютому цього року, тому на сьогодні свіжих фактів, от саме щодо оцінки збитків, я не знайшов. Зрозуміло, що в Російській Федерації роблять цю оцінку, але, напевно, там цілком таємно чи таємно заховано десь в таємні сейфи, щоб ніхто, не дай Бог, не побачив цих оцінок, тому що Кремль декларує, що санкції нас не турбують абсолютно. Але є такий яскравий приклад, до речі, знову ж прослідковується під час прес-конференції Путіна, йому задали питання по Арктиці. І Росія зацікавлена в освоєнні Арктики, Росія зацікавлена в освоєнні тих родовищ нафти і газу, які містяться в Арктиці, але для цього їй необхідні технології, яких в Росії немає. Саме санкції не дозволяють Росії отримати європейські і західні в цілому технології. Тому Росія не зможе освоювати нові родовища, не зможе вести видобуток на великих глибинах. І поступово викачуючи нафту і газ уже з тих родовищ, які сьогодні вона використовує. Крім цього, ви абсолютно справедливо зазначили, що саме енергетичні компанії підпали під санкції Європейського Союзу. Вони є джерелом прибутків, основним джерелом прибутків для російського уряду, який використовується в тому числі і для агресії не тільки проти України, але й також проти Європи, проти Європейського Союзу, хоча не в вигляді збройного протистояння, але у вигляді пропаганди, у вигляді кібератак. І знов ж таки, от ще маленьке поточнення. Санкції вже не перший рік тривають, але все ж таки бачимо, що Росія продовжує не дотримуватися Мінських угод, вона продовжує збройний конфлікт проти України, продовжує, так би мовити, укорінюватися в Криму. Яким чином тоді треба впливати на Росію і чи скільки ще можуть тривати ці санкції, щоб врешті-решт Росія вже почала потроху відступати, умовно кажучи? От знову ж таки ваша думка. Так, з боку Європейського Союзу ці санкції будуть продовжуватись, поки Росія не виконає Мінські домовленості. З боку Росії, наскільки Росія готова терпіти ці санкції? От ключове питання. Як ми бачимо на сьогодні, ще запас міцності у Російської Федерації є. Незважаючи на погіршення економічної ситуації, вона не проглядається напряму. Вона проглядається опосередковано, проглядається через використання Росією своїх стратегічних фондів, вичерпування фактично, проглядається через скорочення фінансування, окремі повідомлення про це все-таки потрапляють в ЗМІ, фінансування так званих ДНР, ЛНР, невиконання Росією тих планів і проєктів по Криму, про які на початкових етапах окупації заявляли безпосередньо в самій Росії. Яскравий приклад – Керченський міст, який до цього часу не збудований, і періодично знову ж з'являються повідомлення про проблеми в опорах Керченського моста, які підмиваються. Це значить, що в Росії немає сучасних технологій для будівництва такого глобального, і це має бути високотехнологічного об'єкту. Але Росія чому не відступає? В Кремлі зважують економічні наслідки і політичні збитки. Особливо напередодні виборів в Росії, і Путін вже заявив, що він буде балотуватися знову на посаду президента Російської Федерації. Напевно, ніхто не сумнівається, що в цих виборах він знову переможе. Хоча він, так, знову ж по-босяцьки декларує, що так, я буду балотуватися, якась програма в мене там буде, я самовисуванець і так далі, і так далі. Цілком очевидно, що він піде на вибори і ці вибори виграє. Йому зараз невигідно йти ні з Донбасу, ні йти на поступки по Криму.
Тому що будь-який такий відступ в його розумінні це буде проявом слабкості. Свою політичну кар'єру він збудував на силі. Він прийшов, коли якраз була війна в Чечні. Перший президентський термін для нього було це вирішення чеченського питання. Звичайно, силою тоді вирішити не вдалося, але завдяки тому, що Путін зробив ставку на одного з місцевих лідерів, він все-таки зміг певним чином, ну я б не сказав, що це вирішення, це більше призупинка, от підвішене питання. Війни немає, проблема не вирішена, але все-таки можна показувати, що Путін її вирішив. Тобто демонстрація, знову ж таки, демонстрація хорошої картинки. Йому треба продовжувати цю демонстрацію. Демонстрація сили, що він сильний лідер, він здатний вирішувати різні питання, він здатний впливати на інші країни в світі, він здатний втрутитись в Сирію, підтримати Асада, і заявляється знову Росією, що війна фактично припинена і російські війська йдуть із Сирії. Водночас це зовсім не так. Демонстрація сили в Криму під час окупації, демонстрація сили проти України. Тобто всюди йде демонстрація сили. Він себе позиціонує як сильний лідер, тому відступати він зараз просто не може. Тобто робить усе, аби, умовно кажучи, не впасти обличчям у бруд перед своїм народом? Звичайно. А можливо тоді його риторика зміниться після виборів президента в Росії? Таке можливо взагалі? На чому він тоді буде показувати своє лідерство? Економічних досягнень немає. Економічне зростання Росії при Путіні, а це був його другий президентський термін, базувався виключно на експорті вуглеводнів. Зросли ціни на нафту, відповідно зросли ціни на газ, а ціни на газ прив'язані до цін на нафту. Збільшились прибутки в російський бюджет. За рахунок цих прибутків він зміг інвестувати кошти в розбудову російської армії, в виробництво сучасного озброєння, в підготовку російської армії. Це все було побудовано виключно на високих цінах на російські енергоносії. Що буде демонструватися як економічне зростання, якщо його немає? Тобто йому буде важко це показати. В принципі, Путін зараз сам себе загнав в такий глухий кут, тому що ціни на енергоносії впали, діють санкції, поступово економіка Росії приходить в певний занепад, відставання, оскільки не отримує нових технологій. Питання цілі, які він ставив по Україні, не досягнуті. Цілі по окупації і анексії Криму Путіним досягнуті, але це вже справа минулих часів. Тобто, що далі? В Криму ситуація не покращується. Він загнав себе в глухий кут, і що він буде робити на наступний президентський термін, це досить велике питання. Повернемося щодо цієї теми. У нас на прямому телефонному зв'язку Олександр Хара, експерт фонду «Майдан закордонних справ». Олександре, вітаю вас. Добрий вечір. От цікаво почути ще й вашу думку стосовно того, який все ж таки меседж Україні від того, що ЄС подовжила санкції проти Росії? Безумовно, це позитивний меседж з точки зору вільного світу Російської Федерації, яка є фактично в ізоляції світовій. Це перше. По-друге, це дуже добрий такий сигнал пану Путіну, що його розхитування європейців і американців не дає успіху, оскільки він, власне, на це і сподівався, щоб була не об'єднана Європа, навпаки роз'єднана економічними різними важелями, намагався вплинути на рішення європейців. І, звичайно, щоб це повело за собою крах і трансатлантичного фронту антиросійського. Але зараз ми бачимо, що і в Сполучених Штатах, незважаючи на те, що пан Трамп постійно каже про те, що хоче мати добрі стосунки з Путіним, але фактично весь політичний і військово-політичний істеблішмент посуває пана Трампа у адекватному, правильному шляху, напрямі, точніше, по який курс обрати щодо Росії. І те ж саме з європейцями. Тобто, власне, це позитивний момент, і він, звичайно, що зберігатиметься і найближчим часом.
Звичайно, що це є позитивно і для нас, оскільки, ви знаєте, з одного боку українська влада воює з Путіним з західними санкціями і каже про те, що власне ми маємо щось робити таке, щоб цей фронт не розбився. Але з іншого боку, скажімо так, це є позитивним об'єднання навколо цінностей і правил, а не окремих інтересів і дуже часто корупційних інтересів. Ось ви знаєте, фактично головним інструментом зовнішньої політики Російської Федерації є корупція через енергетичну співпрацю з іншими країнами, і Україна тут була до останнього таким яскравим прикладом. Вони купували місцеву еліту, яка фактично слугувала інтересам цих зв'язків, а не власному народу. І це ми бачимо і в інших країнах, які купують російський газ, де російські компанії, державні компанії або контрольовані друзями Путіна компаніями ведуть свій бізнес. От є така інформація, делегати Парламентської асамблеї Ради Європи від 20 держав-членів Ради Європи підписали декларацію, в якій закликали припинити спроби повернути Росію у ПАРЄ. От питання до вас наступне. Чому Росію так хочуть повернути до ПАРЄ? Ви знаєте, є питання, по-перше, престижу, звичайно, їх не слід відкидувати, оскільки Путін дуже часто цим міркування керується, бо це національний престиж, повага, а іноді росіяни вважають, що навіть краще, ніж повага, це страх, який викликає Росія у інших країнах. Друге, звичайно, що якщо Росія не буде в цій організації, це не означатиме, що її не будуть критикувати за порушення прав людини, починаючи від окупованого Криму, Донбасу, де фактично, на жаль, українська сторона ще не визнала ці території тимчасово окупованими, але ми знаємо, розуміємо, хто там є і від чого почалася війна. А також і, власне, на території Російської Федерації, де за лайк в Фейсбуці можна отримати дуже такий конкретний термін. Я вже не кажу про ті, хто виступають проти Путіна, я вже не кажу про ті, хто намагається встановити історичну справедливість. От нещодавно було засуджено одного з співробітників фонду цей меморіал. Тобто зараз відбувається повернення, хайзація політики російської. От, до речі, дуже цікавий момент такий. 10 років тому 70 з копійками відсотків росіян вважали, що не можна нічим виправдати ті злочини, які скоїв Сталін. Зараз таких 39%. Тобто країна після жахіття радянського, після цих, фактично, третина країни щонайменш була в гулагах, я не кажу про там розстріляних і інше, вони повертаються знов туди. Знов вони хочуть оцю так звану сильну руку. От, і, між іншим, теж дуже цікаве це дослідження центру, що десь приблизно 40% вважають, що Росії постійно потрібна така залізна рука, а десь 30 копійками відсотків, що в окремий період часу, а зараз саме такий період часу. Тобто, власне, вони повертаються, все суспільство повертається до такого комедійного вигляду Радянського Союзу, де реально є репресії, але немає оцих благ, які Радянський Союз давав деяким своїм громадянам або на деяких територіях. Наскільки взагалі ймовірно те, що Росію повернуть все ж таки до ПАРЄ? Ви знаєте, там є певна дилема така, і вона для українців теж мала б бути важливою. Бо, звичайно, ми не хочемо бачити Росію, не те, що повернуться. Там питання ж в тому, що їх призупинити. Тобто є мораторій на їх участь в керівних органах і на голосування. Тобто Росія не виходила з цієї структури, і вона це погрожує. А погрожує над чим? Грошима. Що якщо не будуть російських грошей, а це доволі велика сума, то ефективність діяльності цієї організації, вона буде сумнівною. Да? Це звичайно. І плюс, звичайно, якщо це член організації, то є певні дисциплінарні речі, які вони мають виконувати. От, і звичайно, що ми мали пропонувати не лише те, щоб європейська спільнота і країни-члени ПАРЄ трималися цінностей, бо ця організація була
заснована виключно для того, щоб просувати цінності прав людини, демократії. І, власне, якщо Росія повернеться до бізнесу usual, тобто до справ, як завжди, то буде питання, чи взагалі така організація потрібна, яка відмовляється від наріжного каміння, щодо якого. Тобто я не можу сказати, чи вдасться це їм зробити, але шантаж доволі ефективний. Бо гроші, ви знаєте, money talks, тобто гроші говорять. І, звичайно, що це буде негативним чином. Але я хотів би точніше зараз, навіть за такий неприємний для нас сценарій, що Росія повертається до повної функціональності в Раді Європи. Я хотів би уберегти наших і політиків, і експертів від того, щоб пропонувати вийти Україні звідси. Бо це був би логічний крок з точки зору того, що ми тиснемо на європейські країни, на парламентарів, щоб вони не пускали Росію назад. Але потім ми можемо наступним кроком виходити звідси. Я б цього не робив, оскільки це дає можливість нам продовжити оцю, дуже часто кажуть, люблять казати про гібридну війну на всіх фронтах, і в тому числі на фронті парламентської асамблеї Ради Європи. І це, звичайно, було б дуже великою помилкою України звідти виходити, не дай Боже, Росії повернути її права. Пане Олександр, ви сказали про величезні гроші, які вкладають в ПАРЄ. От скоординуйте, будь ласка, це мільйони, мільярди, сотні тисяч. Ні, там йдеться, якщо не помиляюсь, там декілька мільйонів доларів, євро, перепрошую. Ось, тобто це, ви знаєте, для кожної структури, щоб вона існувала, потрібно, тобто є апарат, є і певні гроші, які потрібні для депутатів, щоб вони здійснювали своє функціонування. Ось, звичайно, що це є, можливо, з точки зору так загалу це мізерна сума, але для організації це доволі велика сума. І останнє до вас питання. От коротко, будь ласка, скажіть, от що саме Росія втрачає від того, що її немає в ПАРЄ? Коротко, будь ласка. Ви знаєте, це ще просто додатковий майданчик. Якщо ми використовуємо це як майданчик, що ми можемо казати правду і показувати, що Росія є порушником тих зобов'язань, під які вони підписувалися, і вона є, скажімо, злосним порушенням, то Росія, звичайно, використовує її виключно в пропагандистських цілях, щоб доказати, що ні, у них там це нормально, Третій Рим, консерватизм і таке інше, і що інші цінності не є для них притаманні. Я хочу лише нагадати те, що парламентарі російські десь 2 роки тому казали, що права людини взагалі не є цінностями притаманними російській нації. І, власне, цей майданчик вони все одно використовують для того, щоб просувати свою політику. Дуже вам дякую за коментарі, пане Олександре. Олександр Хара, експерт фонду «Майдан закордонних справ», був на телефонному зв'язку зі студією АТР. Повертаємось до студії. Нагадаю, тут спілкуємося з Віталієм Мартинюком, експерт Центру глобалістики «Стратегія 21». Отже, пане Віталію, а от стосовно того, що Росію хочуть повернути до ПАРЄ деякі, так, делегати. От яка ваша позиція тут стосовно чого? Нащо це робиться? Який зиск з того? Чи цікаво почути ще й вашу думку? Так, дійсно, Росія почала шантажувати ПАРЄ тим, що вона припинить сплату своїх членських внесків. Це призвело до того, що генеральний секретар Ради Європи Ягланд, він заявив, і це було так несподівано для нас і досить критично сприйнято, що треба Росію повертати, тому що треба з нею розмовляти, спілкуватись. Справа в тому, що в Європейському Союзі після Другої світової війни укорінився такий курс врегулювання усіх проблем шляхом діалогу. Тобто, от в пропозиції повернути Росію до ПАРЄ вони вкладають, що треба з нею розмовляти, і шляхом діалогу ми можемо вирішити будь-які питання. При цьому депутати парламентської асамблеї Ради Європи забувають про те, що на Росію це не діє з одного боку. З іншого боку, Росія є грубим порушником тих підвалин, на яких базується ця організація Ради Європи. В першу чергу це права людини, а права людини надзвичайно грубо порушуються Російською Федерацією в окупованому Криму. І за це вона отримує велику
порцію критики не тільки від європейських структур, а також від Організації Об'єднаних Націй. Варто тільки згадати резолюцію, яка була схвалена в грудні минулого року, і вже цього року знову ж резолюція про стан з правами людини в Криму, окупованому Севастополі, яка була схвалена третім комітетом Генеральної асамблеї ООН. Тобто не можна повертати державу до організації, яка грубо порушує принципи цієї організації. Спочатку виконання принципів, тобто повернення, а потім вже можна з нею розмовляти далі про особливості. Але все ж таки деякі делегати за те, щоб повернути. Так, є делегати, які виступають. Все-таки Росія активно працює в Європі. Вона підтримує радикальні рухи. Радикальні рухи в багатьох європейських країнах мають своїх представників в парламентах, як в національних парламентах, так і в європейських парламентах, і в парламенті, в Європейському парламенті, тобто Європейського Союзу, і в парламентській асамблеї Ради Європи. І от саме ці сили, яких Росія підтримує, вона використовує їх для досягнення власних цілей. І от знов ж таки, що втрачає Росія від того, що вона не буде в період детально ще трошки буквально? Що саме втрачає? Це морально, чи це фінансово, чи це вплив? Вплив. Морально, звичайно, є, фінансово вона нічого не втрачає. Ну, знову ж таки, морально, це як казали, що країни. бруд, обличчям бруд перед народом. Так, це імідж країни, це вона дійсно... Керівництво Росії перед своїми виборцями має якось пояснювати, чому її виключили, призупинили її діяльність в ПАРЄ. Це на внутрішньому вимірі, у зовнішньому вимірі це пошкодження її міжнародного іміджу. Тобто, як би Росія не демонструвала, що вона включена в міжнародні процеси, тут її виключили з міжнародного процесу. Тобто щось пішло не так. І це треба, знову ж таки, їм якось пояснювати. Але саме головне те, що вона не може брати участь у роботі Парламентської асамблеї Ради Європи. Вона не може впливати на процеси, рішення, які там відбуваються, процеси, рішення приймаються. І це дуже важливо. Це дуже важливо для нашої держави з точки зору, що ми показуємо ось порушник. Ось відвертий порушник. Перейдемо до ще однієї теми, яка стосується, знову ж таки, Росії. В даному випадку от, Рада Російської Федерації призначила вибори президента на 18 березня 2018 року, якраз в день анексії Криму у 2014 році. Для цього навіть довелося вносити поправки до Конституції країни. Таким чином, в Росії офіційно стартувала передвиборна президентська кампанія, і претенденти отримують можливість зареєструватися і почати агітацію. 6 грудня діючий президент Російської Федерації Володимир Путін офіційно заявив, що візьме участь у виборах в березні 2018 року як самовисуванець. За даними глави ЦВК Росії, про своє бажання балотуватися заявили 23 людини. Це телеведуча Ксенія Собчак, лідер партії «Яблуко» Григорій Явлінський, бізнесмен Сергій Полонський, журналістка Катерина Гордон і навіть зірка фільмів для дорослих Олена Беркова. Але вона не зможе зареєструватися, бо їй ще немає 35 років. Глава російської держави буде обраний на 6 років. От цікаво почути ваш коментар стосовно того, як зараз відбувається ця передвиборча агітація, зокрема і вчорашню прес-конференцію Путіна можна вже вважати як початком. Так. От які меседжі можна от навіть з вчорашньої прес-конференції вже зрозуміти? Я б хотів розпочати з дати проведення президентських виборів, яку ми вже тепер знаємо. Таким чином, тобто от призначенням саме на 18 березня, Кремль намагається ще раз актуалізувати, ну так, в лапках, кримський успіх Путіна. І знову ж таки використати його для передвиборчої кампанії самого Путіна. Тобто підтягнути кримський електорат, тому що ми розуміємо, що в цей день в Криму будуть організовані заходи, святкування, як заявляють в Кримі, повернення Криму в Кремлі. Водночас люди, їм начебто нагадають ті часи, щоб вони відчули знову відчуття 2014 року. Я маю на увазі тих людей, які підтримували анексію Криму, які, можливо, розчарувалися
Я думаю, в Кремлі усвідомлюють, що розчарування в Криму відбувається, тому що не виконані зобов'язання, які сипалися з Москви, стан в Криму погіршується, але створення атмосфери свята має, за задумкою Кремля, позитивно зіграти для того, щоб люди знову проголосували за Путіна. Передвиборча кампанія офіційно стартувала. Я думаю, що прес-конференція Путіна, проведена за день до оголошення дати виборів, є не випадковою. Він її розпочав на день раніше, свою передвиборчу кампанію. В такому досить радянському стилі він заявив про свої наміри. Це було на заводі, на запитання робітника і так далі. Тобто нагадати людям похилого віку, як це колись відбувалося, щоб знову ж таки породити в них, вірніше, повернути ті відчуття тих часів, щоб вони знову ж голосували за Путіна. Але, напевно, в Кремлі якісь нові креативні ідеї вже закінчуються, вони черпають те, що було десятки років тому назад. І Путін вчора, це було очевидно, він розпочав свою передвиборчу кампанію. Він розпочав прес-конференцію з того, що він навів деякі статистичні дані. Не будемо зараз оцінювати їх достовірність, скоріше за все, їх підготували до такої події, що в країні все добре. Фактично він розпочав прес-конференцію із внутрішніх питань, соціально-економічних, і казав, що у нас все добре. Потім піднімалися різні питання про те, що є проблеми. Він казав, так, є проблеми, ми будемо їх вирішувати. Тобто, от вже почалась ця передвиборча кампанія. Стосовно дати. Вибрали ту саму дату, що і день анексії Криму у 2014 році. Знову ж таки, от як ви сказали, це все робиться для того, аби привернути більшу увагу, тому що там будуть так звані гуляння. Але все ж таки для цього знадобилося переписати Конституцію. Правильно розумію? В Росії немає нічого неможливого. Треба переписати Конституцію для такої справи, будуть переписувати. Тобто, як це теж можна зрозуміти? Все робиться для того, щоб Путін знову був переобраний президентом. Це головна мета. Все решта – це шляхи досягнення цієї мети. Але ж навіть і вже, знаєте, спостерігаючи і за вчорашньою прес-конференцією, навіть жодних немає суперечок або навіть здивувань, що хто буде і ким буде наступний президент Російської Федерації. Нащо тоді влаштовувати це шоу, так би мовити? Не можуть зупинитися. Тобто настільки звикли йти цим шляхом, стали на рейки пропаганди, промивання мізків, брехні відвертої, в принципі, зупинитися вже не можуть. Тому що зупинка буде означати політичну смерть, а можливо не тільки політичну. Я зараз не хочу вдаватися в подробиці, я тут кажу про Гаагу, тому що люди повинні відповідати за свої вчинки і рішення. Розв'язана війна проти України, яка забрала життя більше 10 тисяч українців, за це має хтось відповісти. Якщо Путін не буде президентом, то він усвідомлює, що він може дуже швидко наблизитись до цієї відповідальності. Згадуючи питання Ксенії Собчак до Путіна, вона сказала, що Путін дуже боїться конкуренції. І тим самим зробив все можливе, щоб Навальний не балотувався в президенти. Чи справді Володимир Путін вбачає або може вбачати у Навальному конкурента? Я не думаю, що Навальний в нинішній ситуації може стати дійсним конкурентом. Водночас він може, скажімо так, підпортити репутацію нинішньої влади і самого Путіна. Підпортити таким чином, що через нього йде певний потік інформації, який неприємний і не сприймається Кремлем. Тому для Кремля краще нейтралізувати таких людей, ніж з ними боротися. Фактично до відкритої боротьби, і це зараз видно, до відкритої політичної боротьби Путін не готовий, якщо ми кажемо про демократичні вибори. Але в Росії вони не відбудуться демократичним шляхом. Це буде таке надто дороге політичне шоу для всього народу Російської Федерації.
Стосовно питання власного кореспондента УНІАН Романа Цимбалюка до Путіна. Знову ж таки почули від президента Російської Федерації банальні відповіді. От як ви казали, да, згадували, їх там нет. І я от не пригадаю, як він назвав ось ці угруповання спеціальне міліцейське собрання, патріотичне, які жодним чином не стосуються Збройних сил Російської Федерації, от щось таке. Знову ж таки, от кожного разу на кожній прес-конференції чуємо від Путіна різні відповіді. Це спеціально так робиться, що от кожного разу або він зізнається, що там є Збройні сили, або потім спростовується, потім знову зізнається. Для чого знову ж таки це робиться? Ну, тому що навіть для свого народу він всіх в оману вводить. Я не пригадую, щоб Путін визнавав, що є Збройні сили Російської Федерації на Донбасі. Він визнав це по Криму, там десь рік по тому, як Крим був анексований. Але по Донбасу до він цього назвав, часу... здається, добровольцями ще когось. Так, тобто він не визнає, що це регулярні сили. Він каже про те, що це місцеві. А також добровольці, так, дійсно, це можуть бути, тобто не виключає громадян Російської Федерації, але не кадрові військові. От тут він поки що не змінює своєї лінії. От, знову ж таки, він якось двояко відповів на питання українського журналіста про місію ООН миротворчу, що де вона повинна знаходитись. І він сказав, що Росія прям на все йде заради того, аби там дозволити, і на все йде заради того, аби вирішити конфлікт на Донбасі. Але він сказав, що нехай київська влада домовляється з владою, з Донбасом, не з владою, з Донбасом, він так і сказав. Це чергова демонстрація того, що керівництво Росії продовжує нав'язувати свою думку, що це внутрішній український конфлікт, що Росія тут ні до чого, і от фраза «треба домовлятися з Донбасом», ну, ми пам'ятаємо, коли вони звучали «Донбас должен бути услышан». От він використав приблизно цю саму технологію. Знову ж таки, взяв в цілому Донбас, він не назвав ДНР, так звані, він не назвав ЛНР, а от Донбас, там народ Донбасу і тому подібне. Водночас, від початку ініціативи, яку ж знову таки проголосив Путін щодо миротворчої місії на Донбасі, яка кардинально відрізняється від української ініціативи, яку підтримують Сполучені Штати, інші члени Ради безпеки ООН, його ініціатива дуже зрозуміла. Це показати, що Росії там немає, Росія не є стороною конфлікту, а стороною конфлікту є Україна і так звані ЛНР і ДНР. Тобто, знову ж таки, загнати цей конфлікт у рамки, так звані рамки внутрішнього збройного конфлікту в Україні, де Росія, і тут дуже небезпечно, може виступити миротворцем. Тому що якщо Росія, як заявляє Кремль, не є стороною конфлікту, то вона має право надсилати свої миротворчі сили на Донбас. Це є великою небезпекою для нас. І я впевнений, що до цього не дійде завдяки підтримки інших, крім Росії, постійних членів Ради безпеки ООН, тому що вже весь світ усвідомлює, що сторонами конфлікту є Росія, яка розв'язала війну, і Україна, проти якої розв'язали війну. Тому згоду на миротворчу місію повинні давати російський уряд і український уряд, а не так, як це говорить Путін, що український уряд і Донбас, як він сказав. Чи можна провести паралель, що Путін намагається зробити схожу ситуацію, як в Придністров'ї, з миротворцями? Звичайно, він хоче нав'язати те, що відбувалося не тільки і до цього часу відбувається в Придністров'ї, а також в Південній Осетії і Абхазії, там, де сторона, яка розв'язала конфлікт, потім виявляється в ролі миротворця, а фактично підтримує конфлікт далі. Зрозуміло. Дуже вам дякую за коментарі. Дуже дякую, що долучилися до нашого ефіру. Віталій Мартинюк, експерт Центру глобалістики «Стратегія-21», був гостем цієї години у нашій студії. Вже о 18:15 інформаційну естафету передаю Любомиру Ференцу, своєму колезі. А за 5 хвилин в ефірі телеканалу АТR новини «Заман». Залишайтесь з нами.